В Україні відзначають День вишиванки. Свято, яке започаткувала 12 років тому чернівецька студентка Леся Воронюк, відзначають щороку у 3-4 травня. Цього дня прийнято одягати вишиванку на роботу, на навчання, у дитячий садок. У столичному метрополітені люди у вишиванках могли безкоштовно проїхати. У Львові у вишиті сукні вдягнули скульптури. Сорочку одягнули навіть в Антарктиді. Як відзначили цей день в Україні та світі, докладніше Олена Царенко. Акція «День вишиванки» розпочалася 12 років тому. Вона перетворилася з невеличкої студентської акції на міжнародну акцію, яка позиціонує Україну у всьому світові. Так, лише минулого року цю акцію підтримали у 70 країнах світу. Цьогоріч День вишиванки підтримали в Сполучених Штатах Америки, Канаді та в Антарктиді на станції «Академік Вернадський». У родині Пилипенків традиційно у цей день вдягають вишиті сорочки. Чому я вдягнув цю вишиванку? Тому що, я українець, я люблю Україну. Це моя батьківщина. Столична підземка взагалі влаштувала безкоштовний проїзд для тих, хто був у вишиванках. Щоправда, без грошей пускали лише з 8 до 11 години. І лише на центральних станціях Хрещатик та Майдан Незалежності. Наталія розповідає, у неї давня сорочка. За сімейною традицією в їх родині жінки навіть народжують дітей у вишиванці. У мене їх є багато. Найдорожча для мене вишиванка – це моєї бабусі, якій близько 150 років, а в ній я народжую дітей. Так, такі в нас традиції сімейні. Для мене вишиванка – це щось таке глибоко в душі, те, що пов'язує мене просто з моєю родиною, з моїм родом. Тобто від бабусі я бачила її вишиванку, до мами, до мене, далі до моїх дітей. У Львові у вишиванки вдягнули пам'ятники. У святковому вбранні статуї 4 міських фонтанів, що на площі Ринок – Нептуна, Афродіти, Діани і Адоніса. І прикрасили фасад будинку рушником єдності. На вишитих рушниках – орнаменти Львівщини. Це момент єднання української нації, коли, можливо, день, коли ми насправді усвідомлюємо свою культуру, свою приналежність до нації, якесь єднання відчувається. Практично кожному рушнику більше десятка років, 20-30 років. Ми попросили районні державні адміністрації, щоб вони знайшли найстаріший, найкрасивіший рушник в регіоні, в їхньому районі, і вони відповідно подали нам такі прекрасні рушники. Також з нагоди Дня вишиванки у Львові виконали гімн України. Народжені у вишиванці. У Чернівцях у міському пологовому будинку немовлятам дарували вишиті плаття та сорочки. Вважалося, що така вишиванка стане справжнім оберегом. Олена Царенко, Назар Тарасюк, Заман, АТР.